Друзі, усім привіт! Ми з України. Сьогодні дуже гарний день. Не дивлячись на те, що у нас коїться в сім'ї, ви самі знаєте що. У нас сьогодні важливий, дуже важливий день. Ми з Нікою веземо нашого сина Давіда, веземо до ЗАГСу. Ми зараз їдемо. Офіційно становимося батьками. Батьками тато і мама. Ну, мама і папа. Ми зараз будемо робити свідоцтво про народження. Треба вже зробити. Будемо офіційними вже батьками. Да. Були в банку, зробили виписки з счета банківського. Ніки така ковтина, вона така красива. Така булочка в мене. Сладенька з вішенкою. Да. Я так люблю. Ой. В общем, зараз воно в той дом, там ЗАГС. Все тут, все тут. Да. Ми, наверное, сейчас... Не, пішли, наверное, сюди. Вот так вот поїдемо. І перейдемо дорогу по пішохідному перехіду, тому що... Ну, щоб не заважати руху, може, авто. Давай. Льолик наш. Льолик сьогодні превращається в Давіда. Да, Льолик уже... Минута на минуту, він уже буде не Льолик, а Давід. Да. Папа хотів собі Давіда. Ну да, він у нас... Я хотіла собі... Мама зламалась, да, вона сказала... Що, все. Ладно, раз це така папина мечта, хай вона до кінця остається його. Ну чого, всім нравиться. Даже сестрі твої нравиться. Да, всім, кроме мене. Ну нічого. У мене мама казала, якщо тобі не нравиться, це Ріта сказала. Якщо їй не нравиться Давід, хай вона каже на нього синочок. Одною рукою і це. Давай, я. Все, поки наше свідоцтво готується, ми вирішили з Нікою десь перекусити. Малий плаче, піпець. Хоче їсти. Він хоче їсти, зараз Ніка буде його груддю кормити. Може коляску тут оставити? Там можемо ставити. Да? Ну, я не думаю, що її тут укробити. Ну, хто знає, Женя? Тут оставимо. Не плаче? Ні, роздивляється. Роздивляється. Ми, інтересно, музика грає. Зараз мама буде тебе кормити. Ти перший раз прийшов у ресторан. Да? Туда? Давид прийшов перший раз у ресторан. Ну, я думаю, що через годину десь зроблять уже свідоцтво, і це ми будемо вже празднувати свідоцтво з Нікою. У нас тепер Павліченко Давид Євгенійович. Жарко? Мама одразу кормить дитину свою, сісей кормить. Віка спрашивала, грудне з камерою? Я говорю, так, грудне. Ось так, оце. Ти ще й не хочеш? Не поняла. Ох, Давид. А в нас отакі мамські і папські будні. Да, тепер у нас будні виглядять іменно так. Ми тепер не самі, а з Давідом. Давид Євгенійович. Ми сьогодні празднуємо свідчення. Тепер у нас Павліченко Давид Євгенійович. Офіційно. Прізвище змінити і буде взагалі ідеально. Тепер Льолік превратився в Давіда. Все. Льоліка нема, з Льоліком ми вже прощаємося. Все. Сушечка здесь. Женя п'є пиво, я п'ю яблучний сок. Якщо тобі ще суші можна. Можна. Ти можеш на єдиничці знімати взагалі. Переключився на... Да, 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 ну на 0,5, на 0,5. Да, тут хороше світло. А, ну, кстати, да. Якщо я ще суші принесу, ми з тобою сяд з'їмо чи не з'їмо, я не знаю. І, друзі, напишіть, будь ласка, нам в коментарі, чи Ніки, чи мені в інстаграмі. Ссылка в інстаграмі Ніки під цим відео буде, чи можна суші їсти мамі, яка кормить груді, чи не можна. Один раз можна. Я не думаю, що за мною щось случиться трагічне. Можна думати? Думаю, один раз, так. Да. Тільки встали, зараз ранок, але сьогодні дуже цікавий день. Ніка їде. Куди ти уїжджаєш? В Золотоношу. Так зразу. Уїжджаєш в Золотоношу. В общем, вона уїжджає до... До мами з папою? Так, да, до мами з папою, до батьків. Бере нашого карасуня. Який спить. Я до мамушки доїдеш. Спить.
Він іноді спить тут, а іноді в кроватці, але більш хоче з нами спати. А таке мале, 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 мале. Ой, так спать хочеться. Ми не, коротше, вообще не виспаємося. Так що ми ділаємо жони праздник жизни і даємо йому свободу на два дня. Та ладно. Прям ну, хоч виспишся. Та що виспишся, я за вами скучати буду більше, як за... Лучше скучати за нами виспаний, чим скучати за нами не. Та мені все равно, мені головне, щоб ви зі мною були, щоб ми разом були. Ну чого, ми ще будеш на два дня. Ну, ти да. Не спіш і понятно чого. Ой, ну да. Ти такий уставший, що навіть не поймеш, що нас не було. Ну, все равно я вже скучаю за вами. Уже? Да, вже скучаю. Так, ти вже не уїхала, ти вже скучаєш. Ніка пробувала одіти ці джинси на себе, не влазе. Оділа спортивні штани, не влазе. Ну нічого, просто треба. Вона просто спортивні штани, вони приталені очі. Треба час. Така розстроєна. Влізла тільки в штани, які Женя купив, коли я була беременна. Животом. Треба так і важу. Треба на це время. Ой, ми проснулися. Все. Да. Все, ми проснулись. Айпадик беремо. Airpods беремо. Соску саму круту беремо. Оце соска за 200 гривень, він її так любить, друзі. Це мені навіть соску за 20 гривень аптечну. Він не сосе-сосе і випльовує. А цю він бере і ще й рукою передержує, щоб вона в нього не випала. Okay. Давай, моя дитина. Мой пирожочек. Мой котенок. Моя любовь. Хочу тебе у губки поцеловать. Нельзя в рот отцеловать. Моя намазюра. А? Кто же? Барана. Будь. Жопа моя. Давай папа будет сейчас тебе менять. Вот так. Вот. Видовище. Молча. Давай, что там моя, мой принц. Принц Давид. Красиво его укутал. Укутал, да? Сейчас покажу. Если видно. Друзі, зараз йдемо до ЗАГСу забирати вже свідоцтво, бо вчора нам не встигли віддати його, бо воно робилось цілий день. І зараз ми його збираємо ось, ну, зранку, забираємо, зараз подивимося свідоцтво нашого малюка. Ну, як, вже так. Да. Почти обід, звісно. Вже почти обід, але ми тільки виїхали. Ну, у нас ранок. А у нас ранок. Саба так красиво сина укутала. Да? Так? Понравилось? Да, очень. Да, це я так умію укутувати. А, ось, смотри, какая красивая. Цвет какой-то. Угу. А ти все автівки, да, розглядаєш? Конечно. Наверное, хлопця шукаєш, да? Ну, подискиваю. Подискиваю, с X5? Ну, не, X5 мы уже прошли, с X6. Понял. Що тут сказати? Тут я всі знають. Я подарила тобі найкращий подарунок. Так. Да. Ти жінка? Да. Можна сказати, що я зробила тобі подарунок на день народження? Ну це не на день народження, ти зробила подарок на всі день народження мого життя. Це ж ти що? Мені не треба подарувати тобі подарунок. Що? Це моє, це взагалі моя мрія була, дитина. Ура! Клас. Мені не треба буде тратити на подарки. Так. А може ось сюди коляску завезем? А? Ну ось сюди занесем зразу. Не треба? Ну що, друзі, я вас поставив останній підпис. Завтра чекаю Ніку. О, все, поставила підпис? Да. Ну що, праздник? Хоча ми вчора відсвяткували, так? Да? Да. Ну що, довольна? Так а що ж я, ти ж повинен бути доволен. Ну все одно, що показуємо свідоцтво. Серпня 2022, Україна, Черкаська область, місто Черкаси. Я тебе вітаю. Ми тепер з тобою офіційно, мама і папа, у нас виїздить спільна дитина. Фу-фу! А радий? Ну а що? Ну так. Да. Так, та ти що, звісно радий. Льолік, Давид. Все, в тебе є свідоцтво, в тебе є твій паспорт. Все, ось він.
Давид, ты мій красунчик. Ти тепер з Льоліка превратився в Давідіка. Давідіка. Ну що, поїхали? Зараз беремо автівку. Беремо, коротше, машину і їдемо. Я буду Ніку відвозити до рідних, до мами і папи. Бо дорога туди-сюди їхати. Не знаю, встигну ли я сьогодні зробити для вас відео. Дякую всім за підтримку. Дякую, що радієте разом з нами. За нашого малюка, за свідоцтво. Всім дякую від щирого серця. Так що тепер Льолік, прощай. Давид, здравствуй. Да. Хочу Жене дать понять, на що я ради Жені йду. Потому что для меня я поступила с очень важным моментом в своей жизни и дала Жене назвать сына так, как Женя хочет. Хотя мне это имя не нравится. Но я всю жизнь свою мечтала, чтобы у меня, если будет ребенок, чтобы это был мальчик, и назвать его так, как я хочу. И тут в мою жизнь ворвался Женя, родила ему сына. И он сказал: «Давид». Я такая: «Мне не нравится». Он говорит: «Нет, Давид». И Давид, он уже, Давид. Уже всем своим друзьям рассказал о том, что он Давид. Хотя мы даже еще не решили, но Женя уже все решил. И я посидела, подумала, ну раз это такая прям Женина мечта всей его жизни, что он так мечтал о ребенке, о сыне, так ему хотелось. И я решила не портить уже его мечту, а осуществить ее до конца. Вот если он хотел ребенка, вот на тебе ребенок, хочешь его назвать, вот называй так, как ты хочешь. Чтобы если это мечта, то она была полноценная. Вот так, как ему хочется. Вот так, как ему хочется. И я Жене, поступилась. Это... И у меня до сих пор душа болит, но я все равно поступилась и исполнила Женину мечту. Да. Хотя я хотела совсем другое имя. И меня, даже сейчас мне не нравится, но все ради Жени, ради его мечты. Если ему так сильно хотелось, я просто хочу, чтобы ты был счастлив. Да. Если у тебя ребенок и имя, которое ты выбрал, делает счастливым, то, пожалуйста, да. Я готова на такое пойти. Вот. Mm-hmm. Так что собака, вот, которая у нас будет. И ее буду называть я. И даже если Жене будет нравиться, не нравится, если это будет там имя, там хвостик, листочек, там пальмочка, все равно я его назову так, как я хочу. У нас была договоренность, что Женя называет малого, а мы, когда покупаем собаку, ее называем я. Силы. Все запахнули коляску. Да. Шина грязная дуже. Ну що, в путь. Все, поїхали. Друзі, вчора перезвонила наша подружка, у якої дитина півтора года їй. І вона нам каже: «Женя, вам врач сказав, що нужно, говорит, постоянно ребенка перекладывать слева направо. То есть покормила на левое ушко, на левую сторону поспал. Покормила, на правую перекладывать. И говорит, нельзя на одной стороне, чтобы ребенок лежал головой». Я говорю: «Не, нам никто ничего не сказал». Она говорит: «Женя, ты что? Это все знают, это же жизнь ребенка». Знаете, что получается? Что если класти дитини на одну сторону, деформация черепа выходит. Вы представляете, это будет вмятина в черепе. То есть у дитини в таком віці, у новорожденого, у него очень мягкий череп. Если вы залезете в интернет, у вас глаза будут по 50 копеек. Что с детьми творится? Просто голови разные. На затылку теж нельзя постоянно лежать, бо буде така от прям вмятина. Так що, мамочки, хто не знав цього, для вас є полезна інфа. Перекладайте постійно дитину. З вушко на вушко, поняли? Наліво поспав, направо поспав день. Постійно перекладайте. Дякую Іні, у нас є подружка наша. З Дімою, вони наші друзі. І вони оце вчора позвонила, Іна мені сказала. Так що, Іна, Штефан, привіт тобі від нас. Так що це дуже полезна інформація. Ми ніколи не знали. Ніка, ти ж теж не знала? Так. Да. Нам ніхто не сказав взагалі. Ну тепер будемо хоч знати. А зараз їдемо, дорога дуже хороша, м'яка. Давид спить, я хотів сказати Льолік. А Ніка знімає. Ось і все. Давид! Ми приїхали, блін, в твоє місто, де твоя мама народилася. І все життя тут прожила. Так. Да.
це місто Золотоноша називається. А Ніко ж я називав Золушка. То, коротше, я принц, а вона Золушка. І вона родила принца. Да. Золотоноша. Все, вже приїхали. Зараз батькам віддаємо коляску. Коляску в гараж, да, поставити? Ну, так, да, в гараж. Якщо не буде, да. Якщо не буде плакати, то зараз дадим їм малого, пускай тут покатають, а ми поїдемо з тобою, помоємо машину. Тут якраз за домом. Да, да. У тебе ж є ця мовичка. Довго виходить, що там. Угу. Де це батьки не зустрічають? Де це? Не зустрічають Ніку. Де це? Нема. Тю. Що таке? Ну, не встигли, не встигли. Не встигли. Ну, чого? Так, давай її коляску соберемо, може він... О, папа з мамою. А Раді? Раді, звісно, ти що? Все, внук. Це цвіт внука вам привезли, все. Що, спіту, качалі. Добрий день. Добрий день. Манюнчик. Опа! Поменял? На сколько денег? Ну, попробую на 40. Давай. Дальше на 50, но попробую на 40. Ну, давай. Скупой платит дважды, давай. Да? Да. А чем он классный? Вообще легкий, офигеть. Получше, чем в теле. Вот тоже. Почаще приезжает золотоносный. Ось, друзі, яка краса. Їду вже додому. Море. Ну, як, звісно, це Дніпр. Але дуже красиво. Я дуже вдохновляюсь, коли оце їду. Ох, і красива картинка. Мама, не горюй. Наче крізь море десь їдеш. Клас. Дуже класно. Люблю так романтично. Якось взагалі прям творчо. Ніку оставив з малим. У мами і у папи Нікиному. Вже скучаю, признаюсь вам, я вже дуже скучаю по дитині, по Нікі. По Нікі дуже скучаю. Що я хотів вам сказати? Любі мої підписники, я дуже вдячний вам усім. Навколішках просто став би. З подякою до вас, дуже вам кажу дякую. Нікі вже ніхто не пише з погрозами на даний момент. Вона вже видихнула. В общем, дякую вам, що ви все повірили. Що ми вже розібралися з цією ситуацією. Я розказав вам усю правду. Для мене було важко, але я це зробив. Дякую вам усім. Дякую, що ситуація переламалася, зовсім переламалася. Дякую за підтримку, яку ви просто робите для нас. Ви просто величезні, величезні люди. Я вас дуже сильно люблю. Ви розумієте, де добро, ви розумієте, де зло. Дякую вам, любі мої, дякую. Ми з Нікою дуже раді. Наша дитина дуже рада, що вже нема того хейта. Дякую вам, що ви порозуміли, ви відрізнили, де я правда, а де я лож. Дякую вам. Ви великі молодці. Я горжусь, що в мене такі підписники. Дякую.